Величество, Царь вечности, море, небо и земля Тобой сотворены. Величество, Царь вечности, Ты скала спасения и надежный щит. Подобного. И на этом месте сегодня церковь Твоя, она славит Тебя. Давайте еще больше славы нашему Господу Иисусу Христу, еще сильнее прославим Его, потому что Он один достоин. Слава Тебе, наш Господь, слава Тебе, Иисус. Дорогая церковь, я вас приветствую в этот вечер. И повернитесь друг к другу и скажите своему соседу: я очень рад Тебя видеть. Действительно, большая радость быть в этот зимний вечер на служении по местной церкви. И перед нашей молитвой я прочитаю простое обетование, очень чудесное обетование Божье для каждого из нас. Это Псалом 36. «Уповай на Господа, утешайся Господом, и Он исполнит желание сердца твоего». «Утешайся Господом, и Он исполнит желание сердца твоего». Дорогие братья и сестры, в каждом сердце, в наших сердцах есть желание пред Богом. И когда Бог их исполняет, когда в современном переводе написано «ищи себе радости в Господе», когда мы только в Нем ищем радость, когда мы приходим к Нему, будь где бы мы находились, и ищем радость лишь только в Нем. Через всякие ситуации, через все эти дни, когда мы обращаемся к Господу и когда мы в Нем находим радость, когда мы думаем о том, что Бог наш защитник, о том, что Бог человеколюбивый, милосердный, что Бог дал тебе сегодня жизнь новую, и ты от этого начинаешь радоваться, Бог отвечает на твои желания. Бог исполняет желание сердца твоего, когда ты утешаешься им. И давайте мы в этой молитве придем к такому Богу, и мы будем радоваться сегодня, мы будем для себя лично, каждый, искать радость в Господе. Что бы ни было в твоей жизни, через что бы ты ни проходил, найди первое – радость в Господе. Отец Небесный, мы славим Твое Святое Имя. Мы благодарим Тебя за то, что Ты есть наш Господь, за то, что Ты есть наш Спаситель. Мы благодарны Тебе за то, что мы можем прийти сегодня к Тебе. Мы благодарны Тебе, Иисус, что мы можем собраться во имя Иисуса Христа. Боже, спасибо Тебе. И мы хотим искать в Тебе радость. Мы хотим искать в Тебе силы. Ты источник, Господь. Благослови это все время. Благослови каждого, кто пришел, Господь. И да будет свершаться воля Твоя, Господь. Да будешь Ты превознесен и возвеличен еще больше и сильнее во имя Иисуса Христа. Аминь. Прославим нашего Господа.
Вся слава нашему Господу. Будем прославлять нашего Небесного Отца. Наш Бог дивный, сильный, любящий. Наш Бог всемогущий Бог. Аллилуйя. Да-да-да, прославляем Господа. Всемогущий Бог. Его невозможно не любить, Его невозможно не славить, не восторгаться Его величием, Его силой, Его мудростью, Его большим сердцем, которое вмещает всех детей своих. Давайте поклонимся такому Господу, который есть у нас. Спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты наша скала, Ты наша защита. Ты наша опора. Я пойду за тобой, куда бы ты ни повел меня. Я исполню все, для чего ты меня призвал.
чего ты меня призвал. Джерелом нашого захисту, джерелом нашого благословіння, джерелом нашого достатку. Все, що ми маємо і все, про що ми мріємо, можна знайти в Тобі. Ти наш Бог, який можеш дати нам більше, ніж ми просимо і можемо помишляти. Ти наш Бог, який турбуєшся про нас і пропонуєш свої турботи перекласти на Тебе. Ти наш Отець, який є добрим і милосердним. Ти люблячий і водночас всемогутній і сильний. Господи, сьогодні ми прибігаємо до Тебе, ми приходимо до Тебе з вірою в Твою любов, ласку, милосердя, силу, і тому несемо до Тебе і наші болі, і наші переживання, і наші потреби. Ми молимося, Господь, за кожну ситуацію, яка описана в цих записках, ми молимося, Господь, разом з кожною людиною, яка сьогодні в залі, і ми віримо, що Твоє Слово реальне. І Твоє Слово говорить, що коли підніметься молитва віри, коли діти Твої з вірою попросять Тебе, то Ти дасиш відповідь. Ми віримо, Господь, що кожна із цих ситуацій рішиться на благо. Ми віримо, що кожна із цих ситуацій обернеться чудом, що кожна із цих ситуацій обернеться славою Твоєю. Ти сказав в Слові Твоєму, що слави своєї не віддасиш нікому. І ми сьогодні просимо, хай ні одна проблема не забере Божої слави, але хай вона обернеться на Божу славу. Хай не буде слави обставинам, проблемам, ситуаціям, хворобам. Хай вся слава буде всемогутньому Богові. В чудесах і силах і знаменах Твоїх. І ми віримо Тобі, наш Бог. Ми надіємося на Тебе. Ми хвалимо Тебе. І ми захоплюємося Тобою. І тому, Господи, благослови сьогодні нас в цей час, коли ми зібрались разом. Благослови, Господь, кожного, щоб ми могли відчути Твою близькість, пережити Тебе, знайти Тебе особисто і просто насолодитись тим, що Ти з нами. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, мій Бог. Дякую Тобі, мій Цар, мій Спаситель. Давайте декілька хвилин ми просто
побудемо разом з Господом. Поговори з ним про своє особисте, поговори з ним про свої мрії, про свої потреби, про свої переживання, про свої радості, про те, про що хочеш. Поговори зараз з Господом. Просто знайди його особисто, щоб ти відчув, що ти говориш з Богом. Це не просто ритуал, це не просто обряд, це живе спілкування. Твоя молитва до нього, до його серця, до нашого Господа Ісуса Христа. Давайте ми просто пошукаємо його. Дякуємо тобі, Ісус. Ми насолоджуємося твоєю присутністю. Ми насолоджуємося тим, що ти разом з нами і ти чуєш нас. Прямо зараз, Господи, ми хочемо сказати тобі, що ми любимо тебе, ми цінуємо тебе. Ми служимо тобі і хочемо служити ще більше і краще. Виконати твою волю на цій землі. Зробити те, заради чого ми народилися. Здійснити те, чого ти хочеш від нас. Бог наш, і в продовження цього служіння ми просимо, хай на цьому місці буде воля, яка на небі, хай вона буде тут на землі. Царство Твоє хай прийде, і хай ім'я Твоє святиться. Тобі хай буде честь, і слава, і хвала. Наш всемогутній добрий Отець, наш великий Бог, ми славимо і величаємо Тебе сьогодні во ім'я Ісуса Христа. Амінь. В такому стані спокою, тиші ми можемо присісти, браті і сестри. Дякую, група прославлення. Я думаю, що вокалісти можуть сідати, музикантів. Ще я попросив би залишитися на деякий час. У нас сьогодні молитовне служіння і попереду будуть молитви. Я хотів би ще раз привітати усіх братів і сестри, усіх, хто, незважаючи на зимовий вечір, на достатньо складну дорожню ситуацію змогли добратися. Ви просто молодці. Я хотів би, щоб ви могли потиснути руку герою, який сидить поруч з вами, і сказати, ти молодець, ти справився, тобі це вдалося. Особливо, хто з Києва добирався. Зараз не те, що з Києва, зараз з Петрівського доїхати сюди, це непроста задача. І особливо, коли люди повертаються з робіт. Але я вдячний Богові і вам за те, що ми знайшли час. Ми сьогодні будемо мати молитовне служіння. Ми будемо молитися за потреби церкви. Починається наша черга посту і молитви. Наш тиждень. Так трапилося, що так Бог дав, що рівно тиждень наша помісна церква по черзі перебуває в пості і молитві. І ми починаємо сьогодні, о 7 годині вечора. Вже розпочався у декого піст. І з 7 по 7 ми постимо, заступаємо в свою чергу. Хочу сказати, перш за все, величезне спасибі, браття і сестри, всім, хто постяться і моляться. Ви знаєте, Христос говорив, що є деякі речі, які неможливо вирішити іншим способом, окрім посту і молитви. І конкретно це було сказано в тій ситуації, коли він вигнав демона із нещасного бідного хлопчика. Однак я розумію, що це місце писання трошки ширше,
коли учні запитали, чого ми не змогли цього зробити, він каже, це є речі, які неможливі без посту і молитви. Є речі, які ви не зможете, якщо ви не будете поститися і молитися. Очевидно, Христос знав, що говорив, тому що він сам і постився, і молився. І я розумію, що поститися і молитися треба за самі ключові речі. І в наші листочки, коли ви от проаналізуєте, ми включаємо ті речі, які ті потреби, які особливо важливі, особливо цінні для Бога, і я вірю так, для нас. І тому я хотів би назвати потреби нашого посту в січні. У нас місяць називається «Місяць бачення». І так як рік, який перед нами, 2014 рік, це рік місіонерства, то особлива увага уділена саме молитві за місіонерство. Однак перерахую всі потреби. Перші дві в нас ніколи не змінюються. Це благословення єпископа Пилипа Савочки, Божий захист здоров'я, сім'ї та служіння. Я знаю, що пастор Пилип дуже цінує піст і молитву за нього. Друга потреба – благословення пастора моєї помісної церкви. Від себе особисто хочу сказати також величезне дякую всім, хто поститься і молиться. Третя потреба – за місіонерство, щоб Бог відкрив кожній помісній церкві, а конкретно нашій. Щоб Бог відкрив, де відкрити нову церкву, хто буде пастором і коли відкривати церкву. Я вірю, що в цьому році ми відкриємо, ну, як мінімум, одну помісну церкву. І ми в цьому році, я думаю, з десяток місіонерських домашніх церков відкриємо. У нас вже з початку року плюс одна місіонерська домашня церква вже відкрилася. Тобто, враховуючи те, що в нас, я зараз назву деякі цифри, в нас всього 143 домашніх церкви тут, і дві всього місіонерських було до цього часу. То ми вже умножили місіонерські домашки на 50%. Тобто їх стало не дві, а три. Тому слава Богу. Але ми віримо, що Господь благословить нас і покаже нам. І саме головне, Бог покаже, положить в серце, хто це буде робити. Ми сьогодні про це будемо молитися, і слово наше буде також сьогодні саме про це. І четверта потреба – за всі різдвяні та святкові служіння. Сама прекрасна потреба, тому що вони закінчилися, правда? Перше служіння 2014, Різдво, дитяче різдвяне служіння, водохрещення. У нас були прекрасні служіння. І хтось постився і молився за них в свій час. А ми вже, коли вже все закінчилося, ми вже можемо подякувати. Тому, коли ми будемо в нашу чергу посту і молитви доходити до цієї потреби, давайте просто дякувати Господу за прекрасні служіння, які ми мали. За прекрасне Різдво, за прекрасне дитяче служіння, за прекрасне водохрещення. Хочу порадуватися, браття і сестри. Хотів би, щоб ми Господу могли віддати славу. У нас на це водохрещення, от в цю неділю, був рекорд помісної церкви по хрещенню. За всі, от за 5 років, які ми маємо помісну церкву, в нас ще за один раз так багато людей не приймало хрещення. В нашій помісній церкві 40 чоловік прийняло водне хрещення. Давайте порадуємося. Слава Ісусу Христу! Я тішуся, і це слава Богу! Це слава Богу! Це змінені долі, це врятовані люди, це Божа благодать. Попередній рекорд був 32 за один раз, тепер 40. Ще в п'ятницю ввечері на семінарі допуску було 40 без одного. Знаєте, як ударів для апостола Павла. Він перераховував, що його одного разу йому дали ударів 40 без одного. І ми так жартували, ну, у нас крещаємо їх 40 без одного. Но за ці два дні ще одна людина, я також хочу, і 40 чоловік, слава Богу. Ну і приємно, знаєте, приємно, всього 63 і 40 наші, приємно. Приємно, без якихось зайвих хвастощів, але приємно, слава Господу. Ми розуміємо, що це робота Святого Духа. І тому ми дякуємо. І дві потреби у нас ще, це потреба помісної церкви, потреба міста і потреба помісної церкви. Я хотів би попросити нас помолитися, особливо цей тиждень, за наш виїзд на наставництво 3. В цей четвер ми виїжджаємо на третє наставництво діючими діяконами. В цьому році у нас буде два виїзди на третє наставництво. Перший, от зараз, який буде, це діякони діючі, які зараз реально несуть служіння. А другий виїзд в травні у нас ще буде для помічників. І вони будуть базуватись і той. На третьому наставництві, однак, буде трошечки різний підхід. Тому що помічникам ми будемо вчити буквально подетально багато речей. Для лідерів, які вже діють, служать, ці моменти, можливо, і не треба нагадувати заново. Але ми подивимося в деякі дуже серйозні речі. І чому я просив би поститися і молитися за це, і ми включили це в піст і молитву, тому що в нас будуть особливі речі там відбуватися. Зокрема, в нас буде час молитви за місіонерство, і ми саме там будемо діяконами, з пасторами шукати, де нам відкривати помісні церкви і кого Бог покличе.
кого Бог покличе на ці речі. Тому тут потрібна просто молитовна підтримка. Буду вдячний, вірю, ми будемо молитися. І потреба міста ми беремо ширше. Вже другий місяць підряд, в зв'язку з ситуацією в Україні, ми беремо потребу ширше, як місто. Ми беремо потребу нашої країни. Ми будемо молитися, продовжувати молитися за мир і проти кровопролиття в Україні. Я думаю, що ви знаєте, що відбувалося на водохреща після обіда, що відбувалося вчора ввечері в центрі Києва, на вулиці Грушевського. Сьогодні, я не знаю останніх новин, але ще в день я бачив фотографії, що між двома сторонами, між стороною Беркута і стороною мітингувальників стали три священика. І священики стали, закрили собою, щоб не було війни, щоб не насмілилися бити чи нападати на священиків. І на цей момент, я думаю, це дуже символічна картина. Якщо молитва наша не стане посеред конфліктуючих сторін, то Україна сьогодні стоїть на порозі дуже небезпечних речей. Сьогодні генеральний секретар ООН, він зробив заяву, ви розумієте, ООН – це міжнародна, найсолідніша міжнародна організація, він зробив заяву, і Україна попала в переліку конфліктів, які треба срочно врегулювати в світі. Мені шкода, що Україна попала в цей список. Сирія, Центральна Африканська Республіка, куди докотилися, і Україна. Три конфлікти. Я подивився, мені стало боляче, тому що на цій землі, я вірю, Бог хоче бачити мир, Бог хоче бачити благодать. І знаєте, що я вірю? Я вірю, що коли ми будемо ревно молитися, Бог обіцяє, Він ісцілить нашу землю. І ми молимося, не займаючи ніякої політичної сторони. Я думаю, що вже мудрі люди, вони вже побачили, що не можна надіятися ні на тих, не кажу на кого. Ні на одних людей, ні на других. Біблія каже, проклятий всякий, хто надіється на людину. Треба надіятись на Господа. А Господь все може владнати самим чудотворним способом. І я вірю, браті і сестри, деякі мої друзі, я не знаю, що можна казати, що не можна, мені деякі друзі кажуть, валить звідси надо. Я говорю, куди звідси? Це моя земля. Я тут народився, я тут буду жити, і тут діти мої будуть жити. Це моя земля, нікуди не валить. Я буду молитися і поститися до тих пір, доки не буде явлена сила і слава Божа. Знаєте, втікти. Знаєте, хто перший з корабля тікають? Олігархи і їхні сім'ї. Більше нічого не скажу. Да? Більше нічого не буду казати. Нам тут жити, це наша земля. І я вірю, що Господь змилується над Україною. Браті і сестри, вірите, що Господь змилується над Україною? Ми будемо молитися і поститися. І можна, як пастор Полип казав, він казав, що можна оцінювати по-різному різні зусилля, які робляться для владнання конфлікту. Але коли була війна між Ізраїлем і Амаліком, Ісус Навин змагався в долині, то вирішував не стільки меч Ісуса Навина, як підняті руки Мойсея. От сьогодні церква в положенні Мойсея. Нам треба піднімати наші руки до Бога і ревно дуже молитися за нашу країну. Я просив би на всіх домашніх групах, на всіх місцях, де ми тільки будемо мати можливість збиратися. Ми і в Радомишлі ми також будемо молитися. Коли ви особисто, ваша особиста молитва зранку, ввечері з сім'єю, давайте молитися за Україну. І я вірю, Господь виведе і помилує. Знаєте, от за себе скажу особисто, дивишся, відбувається щось незрозуміле, а от в серці мир і віра. Наш Бог нас не залишить. Наш Господь нас не залишить. Послухайте, Содом і Гомора були помилувані, якби знайшлося 10 праведників. По підрахункам, в Содомі і Гоморі приблизно могло жити до 10 тисяч людей. 10 праведників, один на тисячу, могли врятувати це місто. То в Україні більше праведників, як один на тисячу, браті і сестри. Більше праведників. Я вірю, Бог помилує нашу землю. І ми зараз будемо приступати до молитви. І я так Бог положив на серце сьогодні, попередні декілька місяців на молитовних служіннях пастори молилися по черзі. Але сьогодні я хотів би, щоб ми давно не практикували, попрактикували спосіб такої молитви, коли просто будуть показувані потреби, я буду оголошувати, за що зараз молимося, і ми будемо молитись, не прислухаючись до того, хто веде в мікрофон, а особисто. Знаєте, що я побачив? Я побачив, що саме така методика молитви заставляє думати, про що молишся. Бо коли хтось молиться в мікрофон, то ти соглашаєшся. А коли тобі треба особисто помолитись, ти начебто більше, я за собою це замітив, відверто скажу, ти начебто більше
проникаєшся цим, ти починаєш задумуватися, почекай, а про що ж тут треба попросити? В будь-якому випадку в нас є також сильний інструмент, це молитва на інших мовах. Ми можемо молитися іншими мовами. Тому я просив би, давайте ми встанемо, ми проведемо зараз деякий час в молитві ходатайства. І наша перша потреба – це молитва за благословення нашого єпископа Пилипа Михайловича Савочки. Давайте ми помолимося. Божий захист здоров'я, сім'ї та служіння. Давайте ми розпочнемо нашу молитву. Молимося вдумливо, з серцем, ревно перед Господом нашим Ісусом Христом. Ми продовжуємо молитву і ми помолимося за пастора помісної церкви. Ми також помолимося за місіонерство, щоб Бог відкрив нам, де відкрити нову церкву, хто буде пастором і коли відкривати церкву. Давайте ми помолимося. Давайте ми також подякуємо за всі різдвяні свята, за прекрасні служіння, які ми мали. Скажемо Господу спасибі.
Ми помолимося за потребу благословення нашого виїзного наставництва, за цей виїзд, за те, щоб Бог був з нами, щоб збудовував лідерів, збудовував служителів. Ми походатайствуємо. Ми помолимося за мир і проти кровопролиття. Давайте ми помолимося дуже ревно за цю справу. Господь, ми молимося в ім'я Ісуса Христа. І ми, Господь, звертаємося до Тебе з вірою, що Ти любиш Україну, Ти любиш наш народ. І сьогодні, коли церква смиряється в пустій молитві, смиряється перед Тобою, хай збудеться слово, що Ти прийдеш і зцілиш нашу землю. Господи, ми просимо, хай буде мир на цій землі, хай зупиниться всякий конфлікт, хай зупиниться всяке протистояння, хай зупиниться кровопролиття і насильство, хай перестане йти брат на брата, хай перестане йти українець на українця. Господи, сьогодні ми просимо, хай молитва Твого народу стане між конфліктуючими сторонами, для того, щоб владнати все, і хай прийде мир. Твоє слово говорить, що блаженні миротворці. Ми сьогодні просимо, Боже, пошли розумних, мудрих і здорових розумом людей, як миротворців, яких помогли б владнати цю ситуацію. Пошли дух покаяння і сокрушення в кожне серце для того, щоб, Господь, ті, хто не праві, могли визнати свої помилки і виправити цю ситуацію. Ми просимо, Господь, хай прийде Твоя благодать на нашу землю. Ми просимо, Господь, як представники цього народу. Господи, Даниїл колись молився і постився, і він просив, щоб Ти помилував і почув його молитву за свій народ. А ми сьогодні стоїмо в проломі за свій. Хай не буде війни. Хай не буде, Господь, ніякого кровопролиття і ніякого збройного конфлікту. Ми просимо, Господи, пошли Твій мир. Пошли Твій мир. Хай під час цього посту і молитви, коли ми будемо стояти в проломі разом з іншими церквами, Боже, хай буде переламана ситуація на добро. Господи, во ім'я Ісуса Христа, ми віримо в майбутнє України в Твоїх руках. Ти тримаєш Україну на своїх долонях. Імена наші записані в Твоїх ранах. І силою ран Ісуса може бути зцілено не тільки наше тіло, може бути зцілена не тільки наша душа. Силою Твоїх ран можуть бути зцілені рани нашого народу, рани цієї землі, рани цього краю. Господи, візьми в свої руки кожну ситуацію і ісцели, і уздоров, да зцілиться і оновиться ця земля під дією благодаті і Святого Духа во ім'я Твоє Святе. А ми, Господь, віримо, що ми ще побачимо велику славу Твою на Україні. Ми віримо, ми ще побачимо правителів, які турбуються про народ. Ми віримо, ми ще побачимо, Господь, мир. І ми побачимо дружбу Сходу і Заходу. Ми побачимо, Господь, єдність Криму і Львова. Ми побачимо, Господь, що народ об'єднається не тому, що його об'єднає політика, а тому, що його об'єднає Божа любов. Я вірю в це, Ісус. Я вірю в майбутнє України. І я прошу про це. Ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я хотів би, щоб ми якийсь час могли ще походатись тут і на інших мовах. Може, ми щось забули сказати. А може, наша молитва була не в 100% відповідності до Божої волі. Дух Святий, написано, ходатайствуй за нас ходатайствами неізреченими. Давайте ми дозволимо Духу Святому помолитися. Thank you.
Алілуя. Ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, Господь. І ми сьогодні приносимо ці молитви перед Тебе. Хай вони наповняють чаші молитовні, які є на небесах. І хай, Господь, здійснюється воля Твоя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо Господа. Слава Богу нашому. Я вірю, Господь чув і буде чути наші молитви протягом цього тижня. Ми можемо присісти, браті і сестри. Ми можемо присісти і таке просте наше служіння сьогодні підходить до завершення. Перед нами лише заключна молитва. І я один лише текст хотів би сказати і поділитися ним. І хотів би, щоб ми могли ще цю останню таку особливу молитву звершити. Євангеліє від Матфія, 9 розділ, 36-38 вірші. Знайоме нам дуже місце писання, але в рік місіонерства дуже і дуже актуальне для нас. Матфія 36-38. Відя 9-36-38. Відя толпи народа, он зжалился над ними, что они были изнурены и рассеяны, как овцы, не имеющие пастыря. Тогда говорит им, говорит ученикам своим, жатвы много, а делателей мало. Итак, молите Господина жатвы, чтобы выслал делателей на жатву свою. Знаєте, браті і сестри, зараз цей час, коли ми особливо молимося за Україну і коли ми особливо переживаємо, я приходжу все більше і більше до одного дуже простого висновку. Я приходжу до висновку, що України, як і в будь-якої іншої країни, але ми говоримо за свою, бо це наша земля, в Україні є тільки одна надія. Одна надія. І ця надія, як я вже сказав, це не хтось із політиків, це не те, що нам ми знову виберемо якогось доброго дядю, який нас підведе і розчарує, бо ми на нього надто крепко надіялися. Наша надія не в тому, що якась конкретна політична сила прийде до влади. Наша надія в іншому. Наша надія, єдина надія для України – це Євангеліє Господа Ісуса Христа. Ті нації, куди приходило Євангеліє, вони докорінно мінялися. Ви знаєте, я пригадую історичні приклади. Я думаю, що, можливо, ви знаєте деякі з них, а про деякі я просто нагадаю. Історичні приклади, як мінялися нації, куди приходило Євангеліє. Римська імперія, 2000 років назад. 12 переляканих учнів, заховані в Єрусалимі в горниці. Вони бояться, бо тільки що розіп'яли їхнього учителя, їхнього спасителя і того, кого вони вважали Христом. Із цих 12 переляканих учнів починається проповідь Євангелія по всій Римській імперії. Коли Христос явився їм воскреслий, і коли в день свого Вознесіння Він сказав їм, ідіть і навчіть всі народи, я думаю, що багато хто з них, вони стояли перелякані і думали, Господи, кому іти і навчити всі народи? Мені? Петру? Простому рибакові? Кому навчити? Андрієві, його братові? Кому навчити? Вони по-єврейськи толком говорити не вміли, вони говорили з акцентом галілейським. Вони говорили так, що по їхній мові впізнавали, звідки вони. Пам'ятаєте, Петра впізнали біля костра. Кажуть, о, твоя мова видає тебе. А тут, він каже, народам будете проповідувати, підете. Хіба міг тоді Фома подумати, що він буде проповідувати в Індії? А Нафанаїл, здається, до Ефіопії аж дійшов. Хіба могли вони про це подумати? Я думаю, коли Христос їм говорив це, вони оглядалися. Подождіть, тут більш нікого немає. Кому Христос дає це доручення? Але за короткий час, буквально за 100 років, вони не змінили політичного устрою Римської імперії. Вони не змінили імператора на чолі цієї імперії. Вони не змінили державних структур. Вони просто йшли від серця до серця, від серця до серця, проповідували Євангеліє. І каялися і прості, але каялися і знатні. Навіть зі двора Кесарєва, ми читаємо в Біблії. Каялися там і каялися там. За 100 років третина Римської імперії – це вже були християни, критична маса. І через короткий час, вже через буквально ще 100 років, імператор Константин, він не мав іншого виходу, як просто в статусу гоніння на християн перейти в статус, що християн треба, ну, якщо ти не можеш, знаєте, як кажуть, якщо ти не можеш побороти революцію, її треба очолити. І от Константин, стукнувшись з цим, він прийняв рішення, треба легалізувати християнство. З ними вже безполезно боротися, їх надто багато. Як це трапилося? Можливо, вони, Петро, апостол, висунув себе кандидатом в імператори. Чи апостол Павло, він сказав, я хочу стати мером Корінфа там, чи Єфеса. Ні, вони просто йшли від серця до серця. І коли набралася критична маса в суспільстві спасених людей,
перемінилося суспільство. Скажу вам, ще ряд фактів, цікавих достатньо фактів. Ну, беру так ближче вже до нашого часу. Можливо, хтось чув про Велику Французьку революцію. Я недавно дізнався, це мене вразила ця інформація. Велика Французька революція. Ну, в радянський час звучали імена Робеспьєра, Марата і же з ними. Вони були героями в радянський час. От, революціонери. Велика Французька революція, під час якої була винайдена гільйотина. Знаєте, штука, яка, кажуть, що найкраще средство від головної болі. Гільйотина – штука, яка відрубує повністю голову. І від перхоті, кстати, дуже допомагає. От все, точно перхоті не буде. Все буде. Французька революція, яка потопила Францію в крові. Французька революція, під час якої офіційно були в Парижі проведені похорони Бога. Вони взяли труни, взяли гроби, поскладали церковну утвар з всіх соборів, яку була, і офіційно поховали Бога. І після цього залили Францію кров'ю. В цей самий час. Подібна ситуація політично. Знаєте, яка ситуація? Коли верхи не хочуть, а низи не можуть. Чи наоборот? Верніше, ні. Верхи не можуть, а низи не хочуть. Передреволюційна ситуація була буквально в кількох сотнях кілометрів від Франції через Ла-Манш у Англії. Точно така сама ситуація, коли народ був на грані повстання і народ був на грані кровопролиття. Но там знайшовся один єдиний чоловік. Його звали Джон Веслі. Сьогодні він вважається засновником методистського руху, який протягом, я боюсь помилитись в датах, в цифрах, але якщо не помиляюся, протягом 36 років кожний день, тричі на день проповідував Євангеліє. Він виходив на середину потоку людей, які йшли на роботу в промислові райони. Він виходив, став посеред потоку і проповідував тим, хто проходили повз нього. І говорив тричі на день. Він проїхав, хтось порахував, що він проїхав на коні за ці роки, проповідуючи в різних містах, стільки відстань, що можна було б земну кулю обмотати по екватору декілька разів. На коні. І в цей момент, коли він проповідував, утворювалися церкви, каялись люди, його одноразово, без мікрофона, інколи слухали до 10 тисяч чоловік. Ви уявляєте це собі? Без мікрофона. І він проповідував, і скажуть, що стояла така тиша, що коли хтось сказав, ой, то це було дуже чути. Тому що всі хотіли почути цю проповідь. І тут, у Франції, потопає країна у крові. А в Англії проходять певні політичні зміни, але мирним шляхом. Чому? Критична маса населення – це люди, які увірували в Ісуса Христа, люди, які слідують Євангелію. Я беру ще ближче. Той самий та сама Британська імперія, Уельс. На початку цього століття в Уельсі ситуація була, от нас зараз, ну, прийнято, це вважається, ну, це модно вважається плювати в сторону Донбаса. От, ну, така вже мода пішла. Але я вам скажу, ну, не коментуючи цього абсолютно, скажу, що треба, якщо ми хочемо, щоб Україна була благословеною, то нам треба любити одинаково і донецького, і львов'янина. Нам треба любити одинаково всіх. Так от, на Донбасі ситуація зараз разів в 10 краще, як тоді була в Уельсі. Хоч зараз всі кажуть, там на Донбасі, що вони там, ті шахтери. Так от, Уельс – це був приблизно наш Донбас, тільки в 10 разів хуже. Люди пили безпробудно. Матюкалися так, по-англійськи, правда, матюкалися так, що коні без матюка не понімали команди. І коли шахтери працювали в шахтах, там в шахтах вагонетки таскали поні маленькі, в цих от забоях, там же вузенькі ці тунелі, поні таскали вагонетки. Так от, шахтери матюкалися так, щоб поні розуміли тільки матюки. І вони рухалися. Єдині розваги дві були. Бари, або як вони кажуть, паби, кабаки і футбол. Все. Більше нічого не було. Ну, щось нагадується Донбас, ну, багато разів гірше. Там була страшна ситуація. Люди були озлоблені, кримінал був на дуже високому рівні, вбивали на вулицях, гвалтували. Було просто жахливо було. Появляється один чоловік, Іван Робертс, який просто почав молитися: Господь, вилий від Духа Святого на нас. Він почав молитися. Він почув, що десь в Америці відбулося вилиття Святого Духа, перше хрещення Святим Духом. І він почав молитися: Господи, я хочу цього. Він не знав, як це пережити. Він просто почав ходити на всі служіння, які були. А вдруг на цьому служінні Бог вилив від Духа Святого. І не пропускав ні одного служіння. І одного разу Бог його торкнувся. Він почав проповідувати Євангеліє.
І почалося таке пробудження, що повідміняли футбольні матчі. Тому що на стадіон ніхто не приходив. Всі були по храмам, по молитовним домам і просто по домам і молилися. І Дух Святий сходив на людей. Шахтери перестали матюкатися. І поні перестали слухатися. Вони стикнулися з проблемою, вони не знають, як вивозити вуголь із шахт, тому що повідвикали, прийшлося учити коней іншим командам. Кабаки позакривалися, театри позакривалися. І це було дуже сильне пробудження, одне з найсильніших у 20 столітті. Чому? Дорогі мої, чому? Тому що Євангеліє прийшло. Тому що Євангеліє... Кримінал впав, злочинність впала, сім'ї наладилися. Чому? Євангеліє прийшло. І я вже мовчу про самий такий близький приклад оновлення суспільства. Буквально 50 років назад Південна Корея вважалася країною, ну не просто третього, я думаю, напевно, четвертого, або то п'ятого світу. Буддистська країна, абсолютно розбита, абсолютно знищена. Люди, коли я читав недавно, перечитував біографію пастора Йонгі Чо, він описував свої молоді роки, він описував свій раціон, що він їв. Послухайте, людина ледве виживала. Він їв, інколи він постився, просто тому, що йому не було що їсти. Ми постимося, тому що в церкві сказали. Да? А він постився, просто тому, що їсти що не було. Голод був страшений в країні. Слухайте, сьогодні, в кого вдома немає товарів із Південної Кореї? Samsung, що там ще? LG, Hyundai і так далі. Продвинулася країна, зробила величезний ривок. Чому? Питання дуже просте. Нашлись люди, які почали проповідувати Євангеліє. І сьогодні в Кореї, коли сьогодні в Сеулі, в багатомільйонному місті, кожний четвертий – це християнин, і в кожному кварталі – храм. Немає кварталу, щоб храм не йшов. Я не бачив це особисто, але з розповідей пастора Пилипа, пастора Тані, які були там, вони кажуть, просто ти дивишся на Сеул, храми, одні хрести, кругом. Набралася критична маса віруючих людей. І сьогоднішній день вони впливають на ціле суспільство. Все обновилося. Браті і сестри, знаєте, яка надія України? Надія України – Євангеліє Господа Ісуса Христа. І того у нас рік місіонерства. Бо змінить все. Не закони все змінять. Які б закони не прийняли, ну ми ж українці, ми ж знаємо, які б закони не прийняли, ми все одно не даємо спосіб їх обійти. Ну які б закони не прийняли? Що б не прийняли, все одно українець знайде спосіб викрутитися. Закони не поміняють людей. Порядки не поміняють людей. Людей можна поміняти тільки зсередини. І Христос, Він сказав, царство моє, воно не від цього світу. А царство Боже, де є? Внутр вас є. І тому все, що може змінити Україну, це церква, яка буде проповідувати Євангеліє. Ми хочемо, щоб змінилося якесь місто? Будь ласка. Можна туди поїхати, відкривати там церкву. І це зміниться місто. Ми хочемо, щоб змінилося суспільство. Треба проповідувати Євангеліє. І Євангеліє оновить людей. І повертаючись до цього тексту, це все вступ був, але він вже закінчується, а проповідь буде дуже коротка. Повертаючись до цього тексту, дивіться, що говорить Христос. Декілька думок я тільки заакцентую. Він говорить, і так, 38-й вірш, і так моліте господина жатви. Мене вразили ці слова. Господин жатви. Хто господин всього? Я раніше думав, що господин всього – це диявол. Він господин світу. А тут написано «Господин жатви» з великої букви «Господин» – це Бог. Я подумав, Господи, господар поля, давайте скажу по-українськи, господар поля, поле належить йому. Я подумав, Господі, а я щось завжди ставився, що, так сказати, весь мир лежить во злі, і це все диявольське, і це все належить йому. І раптом мені стало зрозуміло. Знаєте, коли поле переходить у власність від одної людини до другої, будь-яка інша річ. Коли, от, наприклад, в Артема є, не знаю, що Артем є, що я можу в тебе купити? Умовно кажучи, ручка в Артема є, давайте, що внесе. Я хочу, щоб ця ручка стала моя, щоб він був господин ручки, а тепер я став господин ручки. Я должен прийти і в Артема її купити. Ну, як друг, він може мені і так її дати, звісно. Але, в принципі, все відбувається через куплю-продажу. І раптом до мене дійшло. Знаєте, чому Христос має право називатися господином жатви? Знаєте, чому Він має право називатися господином України? Тому що Він купив нашу землю, Він купив наш народ, Він купив всі нації землі, Він купив всю планету, Він заплатив за них. Він господин, це Його. За все, за що заплачено, це Його. Інше питання, що не всі люди, за яких заплатили, вони
приходять до нього і визнаються. Но це все його. Я побачив, сказав, Господи, так це зовсім міняє перспективу. Тепер, коли я проповідую Євангелія, я проповідую не просто людині, яку поработив диявол, яку диявол згнітив. Я проповідую людині, яку ти купив. А диявол володіє нею нечесно, неправильно, незаконно, бо за неї вже заплачено. Ця людина твоя. Зовсім міняється перспектива. Ти проповідуєш тепер вже з позиції того, що ці люди належать Господу, а в дияволському володінні вони перебувають незаконно. Диявол незаконно їх утримує, за них вже заплачено. Ви розумієте, коли ти заплатив, ти маєш право на це. І він є господином жатви. Але є одне але. Сам господин жатви, він не може зібрати врожай. Йому потрібні ділателі. І друге, на що я хотів би звернути увагу, потрібні жінці. Потрібні ось ці ділателі, які підуть і які будуть збирати цей врожай. Наш Господь Ісус Христос, він нічого не може зробити інакше, як через свою церкву. В нього є тільки одне тіло на цій землі. В нього є тільки одні руки, це наші руки. В нього є тільки одні ноги, це наші ноги, одні уста, це ми з вами. Фактично, він не може використати інший якийсь інструмент, тільки церква. Я сьогодні хочу задати запитання. Дуже просте запитання до себе і до нас. Біблія каже, моліть господина жатви, щоб вислав ділителі на жатву свою. Я задавав це запитання вже не один раз, але хочу повторити його. На яку жатву тебе хоче вислати Господь? Яка жатва твоя? На жатву в місіонерстві? На жатву до твого сусіда? Знаєте, як хтось сказав, коли ти думаєш про місіонерство, то може трапитись так, що їхати доведеться значно ближче, ніж ти думаєш. Може, взагалі їхати не доведеться. Може, твоє місіонерство – це сусід, який за стінкою живе. І там музика грає, і брещить, і гримить, а тобі треба до нього сходити. Може, це твоє місіонерство, це твоя Африка, це твоя Індія, це твій Китай. І твій Гондурас, і все. Оце, ось куди Бог хоче тебе побачити, ось де Бог хоче. Але питання в тому, що це потрібно почути. Моліть господина жатви, щоб вислав. Жінці мають бути послані. Чому жінці сплять? Тому що вони не чують. А Бог каже, який є спосіб розбудити жінців? Щоб вони почули, що їх Господар шле. Дуже простий. Молитися про це. І тому ми з вами будемо молитися. Я хотів би кожному із нас просто як завдання, можна, домашнє завдання, браті і сестри, почніть молитися цією молитвою. Почніть просити, Господи, вишли ділателі. Вишли ділателі. Вишли більше служителів. Вишли більше працівників на Ниві Божій. Я знаю, що так пастора моляться за церкву, 100%. Але якщо кожен із нас почне так молитися, Господи, вишли ділателі, знаєте, що тоді відбудеться? Тоді відбудеться те, що далі написано 10.1. Коли Христос зібрав їх, останній вірш 9 розділу писав, він зібрав їх, сказав, моліть господина жатви, дабы вислав ділателі на жатву свою, то я думаю, що апостоли, вони стали, Петро, Іван, Філіп, всі стали, і вони сказали, Господи, вишли ділателі на жатву твою. І дивіться, що робиться буквально через один вірш. І призвав 12 учеников своїх, он дал їм власть нечистими духами, щоб їх зганять і врачувати всякою болезнь і всякою немощ. І далі написано, вислав їх. Кого він послав? Він послав тих, хто помолилися. Знаєш, що може трапитись? Чому ця молитва небезпечна? Бо коли ти так помолишся, Бог може послати тебе. Ти скажеш, Господи, вишли ділателі. А ти ж розумієш, а я? А кого вийшли? Господи, пошли не знаю кого. Петра, Івана, сестру якусь пошли. Кого угодно, Господи, пошли. А я? І ти розумієш, ти не можеш молитися цією молитвою, спочатку не сказавши, Господи, пошли мене, і ще ділателі, Господи, і ще. Я не знаю, може Бог хоче тебе кудись послати. Я пригадую, останній приклад, і ми вже молимося, я пригадую, коли мені було 24 роки, і я почув від Господа слово. Я тоді був пастором молоді, і я почув від Господа слово, в 25 ти станеш пастором церкви. Я подумав, що мені показалось, но записав. У мене так обично. Я думаю, може показалось, но запишу. Записав, поставив дату, все записав. Ти будеш пастором церкви в 25. Ну і перше, про що я думав, так як тоді ще мова про помісні церкви не стояла, ми навіть не знали, що в нас буде така реформа, перше, про що я подумав, що прийдеться їхати десь в місіонерство, значить Бог мене десь до місіонерства готує.
І ви знаєте, я просто почав молитися. Я сказав: Господь, а куди ти хочеш мене послати? Після того, як я погодився бути ділателем, кажу: добре, Господи, якщо так, то так. А потім я почав задавати питання: а куди, Господи, ти хочеш мене послати? І знаєте, що почало відбуватися? Я побачив, як Бог випробовує моє серце. Я бував в різних місцях, і там, де я був, я відчував від Бога запитання: а от сюди поїхав би? І я відчував, як в моєму серці йде боротьба. Я придивлявся, думаю, а потім в кінці кінців здавався. Кажу: Господи, ну даже би сюди поїхав. Я пам'ятаю, в нас був табір в Чернігові, і під час цього табору я їду по місту і чую цей голос: а якби я тебе сюди послав пастором, поїхав би? А я дивлюсь на це Чернігов, а я там людей взагалі не розумію. Там зовсім другі люди. Я з Західної України, а частину життя вже 10 років живу тут в Києві, а там люди, ну, дуже такі, дуже, як би це так сказати, ближче до Росії і до Білорусі. Вони говорять такою мовою, такою, ну, іншою. І такі всі дуже крепко, ревностно православні. В них навіть в центрі Чернігова домики со ставнями, ви розумієте? Ну, от хто можливо, був, бачив, я дивувався, там такий, взагалі, Чернігів після Лаври, Печерської і Почаївської, третій оплот православ'я на Україні. Я кажу: Господі, ти думаєш мене сюди, да? Ти думаєш мене? Ну, ладно, Господі. Ну. Я пам'ятаю, в мене було декілька днів, була така боротьба, це питання приходило, я думаю: ну, ладно, Господі. Потім раз воно ушло, ну, раз ти согласен, то не треба. Ну, ладно, ну, що це таке? Не хочеш, то да. А так здався. Пам'ятаю, ще декілька було таких місць, що я, от, проїжджаючи, я чув це питання в серці в себе. А сюди? І в кінці сказав: Господи, куди хочеш? От куди хочеш, Господи? Туди і все. І я десь внутрі себе здався і думаю: Боже, куди хочеш? Я вже навіть так жартував, мої друзі знають, я казав: даже якщо Бог почле мене в якусь задригалівку, даже якщо десь там на край землі, з Богом я й там виживу, і Бог мене там благословить. Готов ко всьому. Знаєте, як я люблю розказувати цю історію, як одна сестричка, Бог її в місіонерство посилав, щоб вона поїхала, відкривала церкву, починала служіння. І вона так не хотіла. Вона плакала так не хотіла. І нічого не може зробити, чує, що Бог її кличе. Прийшла до пастора і каже: пастор, чую, Бог мене кличе в місіонерство. Не хочу, пастор, зроби що-небудь. Типа, ти, пастор, там з Богом ближче, переговори з ним, може, Бог передумає. Пастор відкрив їй Біблію, на 10-му розділі Дій святих апостолів, там, де Петро, Бог йому каже: закалі і єш. Пам'ятаєте цю посудина ця з звірями? Закалі і єш. А він йому відповідає: нєт, Господі, я ніколи не їв нічистого. А він каже: бачиш оцю фразу, нєт, Господі, бери Біблію, тиждень молись і закресли одне із двох слів. Або закресли своє нєт і остав Господі, або закресли Господі і остав своє нєт. Вона тиждень ще ревіла на твою Біблію. Потім прийшла і каже: я не можу закреслити слово Господі. Я не можу, він мій Господь. Здалася, поїхала, і Бог її сильно благословив. Ну, до чого я веду? Я веду до того, що коли Бог кличе, то дуже важливо сказати: Господь, Бог посилає тебе, ти ділатель, Бог посилає тебе. Дуже важливо сказати: Господь, от куди пошлеш, піду? Да, це може означати вихід із зони комфорту, це може означати щось те, що, до чого я навіть, мені кажеться, я не готовий. Але як тільки ти здашся, Бог дасть тобі сили і поможе тобі, і благословить тебе. Тому я хотів би просити, давайте молитися разом за це. Молитися цією молитвою, молитися вдома. І, можливо, Бог до когось вас направить. Когось місіонерство, а когось дуже близьке місіонерство. Комусь Бог скаже відкрити місіонерську домашню, а комусь Господь положить на серце: я хочу бути пастором. І знаєте, закінчення цієї історії, в принципі, моєї історії, ви знаєте, коли почалася реформа, то оказалося, нікуди мене взагалі не посилають. Ні Господь, ні люди, ні пастор Філіп. І за деякий час після того, як ми стартували помісні церкви, Бог дійсно, за 2 місяці до того, як мені вже стало 26, мені ще було 25, я став пастором помісної церкви. Кстати, до того часу я вже навіть забув про те пророцтво, про те відкриття, я вже його десь відкинув в сторону. І коли одного разу пастор Пилип запросив мене до себе в кабінет, і сказав, що я молився, і Бог дав мені відкриття, щоб церкву помісну Вишневому пастором став ти, то я просто згадав і думаю: точно, точно, Господь це казав. Ну, але тепер Богу вже не приходилось мене вговарювати, ви розумієте? Тепер вже не приходилося. Я вже був готовий, я вже здався трошечки раніше. Браті і сестри, до чого я веду? Я веду до того, що якщо ти помолишся цією молитвою, Бог тебе кудись пошле. Ти не зможеш чесно молитись молитвою: Господи, вишлі ділателі на жатву свою,
і думати, що а ти останешся на дивані. Бог когось вийшле, але кого угодно, тільки не тебе. Ну, так не буде. Я вірю, що Господь нам спокаже, пошле і вийшле. І нас, і ще багатьох. Давайте ми встанемо і помолимося. Наш Небесний Отець, я дякую тобі за честь і привілегію служити тобі. І я дякую тобі за те, що в нашої країни є тільки один шанс і одна надія – це твоє Євангеліє. Я знаю, це Євангеліє треба принести ще в багато міст, треба принести ще до багатьох сердець, від серця до серця. Саме так працює твоє царство. І я сьогодні, Господи, прошу, обнови якісь серця, обнови якісь долі, обнови якісь міста, обнови якісь квартали, якісь райони через нас. Може, ти хочеш нас кудись направити, Господи. Ми сьогодні просимо, молитву, яку й ти сказав молитись, це повеління, це заповідь, моліть Господіна жатви, даби вислав ділателі на жатву свою. Я сьогодні прошу, Боже, вийшли ж ділателі. Вийшли ділателі. Боже, якщо тобі потрібно кудись послати мене, пошли мене. Якщо тобі потрібно кудись послати наших пасторів районів, пошли їх, Господи. Хай буде серце чутливим, щоб почути це. Якщо тобі потрібно кудись послати когось, хто несе деяконське служіння, пошли. Якщо тобі потрібно кудись послати людей, які просто є членами церкви, пошли, Господи. Може, це буде не таке далеке місіонерство, може, це буде просто піти до того, кого ми вже знаємо, але це страшно або лячно для нас, або незвично. Я прошу, Господи, пошли, і ми підемо. Я вірю, Господь, що коли ти будеш говорити до серця, ми нікуди не дінемося. Ми не зможемо відкинути слова Господі. Ми не зможемо сказати ні тобі. Ти заплатив таку величезну ціну за нас. Як ми зможемо відмовити тобі? Я сьогодні, Господь, прошу, хай відкриття Святого Духа діють серед нас і в нас, щоб показати нам, куди ти нас направляєш. І в цьому 2014 році, в році бачень, в році місіонерства і в місяці бачення, ми просимо, Господи, коли ти відкриєш нам, поможи нам піти і принести Твоє Слово, щоб жатва була пожата. Ми благословляємо, Господь, ті церкви, які ми відкриємо, ті домашні церкви, які ми відкриємо, тих людей, яких ми будемо проповідувати, яких ми приведемо до церкви. До Тебе приведемо, Господи. І ми віримо, Ти поможеш нам і благословиш нас. Господи, і якщо обновилася Південна Корея, Боже, Господи, ну невже ми гірші, Господи? Обнови Україну через Євангеліє. Обнови Україну через Євангеліє. Обнови наш край через зміну мислення людей, через глибоке покаяння і порятунок, і хай буде милість Твоя над нашою землею і над нами. При розходженні благослови кожного з нас, благослови ще наше спілкування, і хай Твоя рука веде і направляє кожного во ім'я Ісуса. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава повіки. Амінь. Хай Бог благословить нас. Ми можемо потиснути руку тим, хто поруч. Можемо привітатися, ще спілкуватися. Хай Бог благословить. З миром Божим, браті і сестри.